Ляшко вийшов із консультації. Буде змінене виборче законодавство. Ми йдемо на дострокові вибори для того, щоб перемагати. Дякую. Я думаю, що указ президента зараз, за результатами розмови, він направив листа голові парламенту про проведення позачергового засідання Верховної Ради для зміни виборчого законодавства, орієнтовно вибори на 21 липня. Указ може з'явитись завтра. Вибори 21 липня. Я вважаю, немає чого тягнути, вибори треба проводити. Але важливо змінити виборчу систему. І останнє, оскільки Ірина Геращенко говоритиме про надзвичайно важливу тему звільнення заручників, я хочу передати їй це слово, щоб ми за політикою не забували за заручників і за їхніх сімей. Останнє хочу сказати. Стандарти прозорості і відкритості, які нам обіцяли нова влада, їх немає. Телефон забрали, ніхто не захотів, щоб у прямому ефірі люди бачили ці консультації. Повірте мені, це було захопливе зрелище, про яке ми обов'язково колись розкажемо. Дякую. І я хочу подякувати Ірині Геращенко за те, що вона на цій темі розпуску парламенту першим питанням підняла звільнення заручників. І це та проблема, оборона, безпека, заручники, розмінування Донбасу, гуманітарна сфера, яку ніхто не має права забувати, незалежно від політики. Політики приходять і відходять, а про українців треба пам'ятати завжди. Дякую, Іро, вам і дякую вам.